Привіт! Це Ліза Краснова і сміття! Сьогодні хочу зробити для вас відео з порожніми пляшечками, розказати, що сподобалось, що повний відстій і взагалі не треба це купувати. Тож давайте, оскільки тут багатько всякого сміття, приступимо до розмови. Почну з того, що я купую вже неодноразово. Ця міцелярна вода від Bederma мені дуже подобається. І хоч саме ця зелененька, вона зроблена спеціально для комбінованої і жирної шкіри, на диво, саме вона добре підходить моїй чутливій шкірі. А та, що чутлива, з рожевою кришечкою, викликає в мене дикий свірбіж, почервоніння очей, шкіри і все інше. Це, коротше, якась містика, але ось ця мені дуже подобається. Ніяка інша ні. Ще я просто закохалась в ці два засоби від The Rituals. В мене був відгук на адвент-календар, я залишу посилання на нього. І ці два засоби для прання просто крутезні. Вони пахли просто чарівно, вишневим цвітом, така просто була неймовірна ароматна композиція, дуже легенька, і при цьому залишався аромат на білизні, ну, на речах, але не було, знаєте, такого, от коли ти просто угораєш від цього запаху, що ти не можеш просто носити на собі речі. Засіб, який я вам показую так давно, що раніше він ще мав інше пакування, жоден інший від Батісти якось мені не підходить, а оцей прям суперовий. Він дійсно дає такий класний об'єм, але будьте уважні, він може трошки підсклеювати коріння. Він дуже класно працює, якщо ви хочете зробити якусь таку зачіску собі об'ємну, або, наприклад, якщо ви, у вас чисте волосся, але ви хочете зробити, наприклад, високий хвіст, і щоб тут було так багато всякого об'єму, то цей засіб дуже класно працює. Щоб ви просто розуміли, коли мені щось дійсно подобається, цього в мене багато. В мене ще є цей тонік, я його обожнюю, він неймовірно класний. Це, от чесно, за всі останні роки, це найкрутіший тонік, який я пробувала. Це німецький бренд Herbalz. Зараз він представлений в Україні. Також в мене від Herbalz ще закінчився ось такий денний крем. Він був дуже-дуже легенький. Такий в нього був приємний дерев'янистий аромат, класно працюють на заспокоєння шкіри. От прям реально оцей тонік, просто, ну, спробуйте його, будь ласочка, я вас благаю, і ви, ні, хоча, блін, не пробуйте, тому що ви спробуєте, і потім не зможете користуватися нічим іншим. Він реально дуже круто зволожує, я його наношу і як на спонж, бо іноді я люблю це відчуття, знаєте, що я протерла обличчя чимось, але також я його можу нанести просто на долоні, розподілити по обличчю, це робить реальну шкіру дуже зволоженою, дуже класною, дуже... Ну, коротше, в мене їх 3 штуки. Ви можете зрозуміти, що він реально дуже. Тому що від українських брендів я вам можу сильно радити, це ось такий засіб від бренду Мола. Я все нюхаю, хоча в мене вже помиті банки, бо я потім здаю їх на сортування. До речі, про сортування в мене був відос також. Це був сорбет для зняття макіяжу від українського бренду Мола. В нього був просто шалений аромат. Він дуже класно реально очищував обличчя. І в мене є двоетапний. Це схоже на 2, це 4. Ліза не вміє рахувати. Коротше, в мене двоетапне змиття макіяжу, і воно не таке двоетапне, як можна було б подумати. Спочатку я змиваю макіяж з очей міцеляркою, а потім я змиваю макіяж з обличчя, і зазвичай це або щось масляне, або щось кремове, або молочко і всяке таке. І от цим засобом я користувалася якраз, щоб зняти макіяж з обличчя. Дуже ніжна потім залишається шкіра. Також можна було цей щербет залишити, щоб, ну, типу, як маска. І потім, коли ви його змиваєте, цей засіб, він гідрофільний, він перетворювався в молочко і просто змивався дуже легко з вашого обличчя. Прям реально, от із бренду Мола, що я спробувала, це просто мене підкорило. У мене, коротше, сьогодні якийсь збірник українських брендів, це я, певно, готуюся до великого відео про українські засоби. Бренд Moon & Roon, я не знаю, чи ви з ним знайомі, він не так часто з'являється в блогерів, як я бачу, але тут був скраб для тіла, і він був просто неймовірної текстури. Він був такий збитий, ви його коли відкриваєте, прям він такий аж як
пухириться. Знаєте, як у ці маски бульбашкові, просто надзвичайна ніжна текстура. Він ще був з кокосом, шалено пах, тут бурбонська ваніль. Коротше, робив дуже гладеньку шкіру. Він був цукровий, тому не подразнював шкіру, але дуже добре відлущував. Ще від бренду Moon Run мені супер сильно сподобався засіб для вмивання. Я залишу посилання на всі засоби знизу, тому що в Moon Run в них багато баночок, вони всі виглядають плюс-мінус однаково, але є різниця, щоб ви нічого не переплутали. Кляна тара, її можна здати на сортування, це великий плюс. А плюс просто гарна банка, якщо що, ви можете її потім використовувати ще, ну, я не знаю, там мило чи ще щось, ну, дивіться, яка вона прям красивуща. А в них дуже класні аромати теж нереальні. І ще, що основне, оцей гель для вмивання, він взагалі не сушив шкіру. Я ним користувалася якраз от весною, оце міжсезоння, і ще трошки на теплу пору. Прямо була така дуже очищена шкіра, але не було стягнутості, він дуже делікатний. Особисто на мені взагалі от було таке суперкомфортне відчуття, коли ти вмиваєшся і в тебе немає бажання зразу щось нанести. Так, коли ми говоримо про вмиваєшся... Неперевершені мої улюблені ватні спонжі. Я намагаюся все одно, все, що можна використовувати без спонжа, щоб зменшити забруднення навколишнього середовища, але менше з тим, все одно ці штуки використовуються. Зараз на мені нанесена туш для вій від бренду Vibo. Ми з вами, якщо мені не зраджує пам'ять, в якомусь влозі я її придбала і казала, що ми будемо її тестувати. Так от я її тестувала, вона вже закінчилась. Перше, в неї прикольна щітка, вона вже так зігнулася сама по своєму життєвому шляху. Вона не була така трошки зігнута. Дуже класна щіточка, вона не колюча, проте вона гуарно профарбовує... Господи, ну від самих коренів дуже гарний дає об'єм, але в неї така текстура не кремова і не така, як в, зазвичай в засобах, які водостійкі, тому що там просто фарбуєш і, знаєте, такі прям голочки. Вона якось зараз дає такі, бачите, такі пухнастенькі вії, вони не то, щоб прям драматичні, як від моєї улюбленої Soul Couture, але вони наче натуральні, ну, коротше, дуже класний ефект. Мені саме зараз сильно подобається нею фарбуватися, і я прям в захваті. От вона коли підсохла, прям стала взагалі якась нереальна, і от мені подобається, особливо, якщо я просто фарбую вії і не роблю обводку темним, чи не наношу тіні взагалі, от вона робить такі пухнастенькі вії, дуже натуральні, і якби така була коричнева, я не впевнена, що вона є, то це взагалі можна було б не помітити, що у вас і очі нафарбовані, наче ви просто така фея з такими чарівними віками. Ще незамінні засоби для мене, це ось такі серветочки від Grite. Дуже їх люблю, я не витираю обличчя рушничком, тільки серветками. І мені здається, що це реально впливає на те, що в мене стало менше висипів. Ще один тонічок від Herblitz. Офігенний, просто спробуйте. От, моя любов, L'Oréal Soul Couture, найкраща туш в світі, яку я обожнюю. Але цю, звичайно, не версію Noir, мені подобається тільки оця без ніякого напису тут знизу. Вона змивається теплою водичкою і дає просто шалені вії, нереальні, густющі, виглядають як накладні. Запрещенка, але... На жаль, це були реально найкращі в світі кремові тіні, які я коли-небудь використовувала. Вони давали просто неперевершений блиск, вони дуже круто виглядали, дуже довго трималися, дуже гарно сяяли і були просто офігезні. В мене зараз тіні від Sisley, які коштують... Блін, я не знаю, в 10 разів дорожче. Навіть поруч, взагалі, по якості вони не стояли. І це прям грусть, тоска. Якщо ви знаєте класні кремові тіні, я вас благаю, напишіть мені, щоб вони були не білоруського бренду. І щоб вони гарно сяяли, бо оці давали реально класнючий металевий відблиск. Дуже мені подобалась ось ця
як це називається, текстуруючий спрей. Це Davines, і це був спрей, який я наносила от на свою гривку. Воно давало їй таку трошки шершавість, і вона дуже швидко не приліпала, знаєте, до лоба і не втрачала свій живенький вигляд. Ви могли просто зробити зачіску, попшикати, і воно було б таке трошки чик-чик-чик, ну, тобто не... Воно нічого не склеювало, воно не клей, але воно просто давало шершавості, якби більше текстурки реально. Класний, дуже Льові сподобався гель для миття від Руфа. О боже, в Руфа є, я залишу посилання. Нереальний парфум. Коротше, зараз розкажу про все по порядку. Це був гель для миття, Льові дуже сподобався, по-перше, тому що тут Льова, по-друге, тому що він дуже класно... Пах таким, типа, апельсинчиком, ще в Руфа. Просто космічний аромат, парфум. Але він, типу, дитячий, але, боже мій, от я вам дам посилання саме на той, що в нас, он він там стоїть. Боже, як він пахне. Це просто щось неймовірне. Якби я не знала, що це дитячий парфюм, він створений на основі термальної води, я би подумала, що це якийсь реально шалений люксовий люкс для мужиків. Пахне нереально, дуже довго тримається. Він зранку каже: «Мамочка, подуши мене, щоб вихователька чула, як я, як він каже, як я пахну, як солодка булочка». Ну, воно пахне взагалі-то не солодкою булочкою, а пахне реально зажиточним мужиком, але дуже класний парфум. Моя любовка, любовна, ви вже неодноразово, якщо давно на цьому каналі бачили цей крем нічний із серії Oils of Life від The Body Shop. Він дуже класно зволожував, відновлював шкіру, і перший раз, коли я взагалі його для себе відкрила, я просто була в шоці від того, як класно він відновлює шкіру, тож, будь ласка, зверніть увагу, оця серія жовтенька дуже крутенька. Вірші не замовляли? Моя грустяшка і печалька, моя обожнювана, улюблена, найкраща в світі, палеточка від Charlotte Tilbury. Офіційно це найкращий, найкрасивіший, подивіться, хайлайтер, боже, в світі. Ну, звісно, тут же хайлайтер на хайлайтер, нічого хорошого не буде, але бляха. Цей хайлайтер ідеально зливався з моїм відтінком шкіри. Я пам'ятаю, що просто трошки наносиш. Yeah, bitch. І все. Просто неперевершено. Так, ще те, що я обожнюю, те, що в мене закінчилось. Ось моя помадка найулюбленіша від Art Deco, Color Lip Shine. Я виглядаю, до речі, як Шанель. Коштує вже майже теж як Шанель, але вона така крута. І мій улюблений відтінок 67, там ще є парочка дуже класних відтінків. Просто дає таке сяєння, до речі, дає нереальне сяєння, дуже класно зволожує губи, залишає після себе такі відчуття напитаності, насиченості, наповненості. Напишіть синоніми ще внизу в коментарях. Нереальна, от просто найкраща, яку тільки можна було знайти. Дуже класнюча масочка. В мене ще багатько в холодильнику, от реально із масок для обличчя, мені здається, що ця, от якщо ми беремо бюджетний сегмент і маску, яку можна купити будь-де, оця просто найкраща, зверніть на неї увагу, вона дійсно офігенно зволожує шкіру, знімає почервоніння, знімає якісь, знаєте, запалення, якщо у вас є якийсь прищ, ви на неї наносите і він дійсно стає менше. А я можна вам покажу засіб для виття туалету, ви тільки в мене капцями, будь ласка, не кидайте, але якщо у вас є якась невідмиваєма іржа, оця штука, вона врятувала мені сантехніку, коли я повернулася з евакуації, я не знаю, чи можна так сказати. Коротше, 3,5 місяці, ну, якби ніхто не займався сантехнікою і всім іншим, коротше, оця вода тікла, і там було просто отаке помаранчеве, просто не відмиваємо нічим. Я навіть білізною мила, доместосом, якоюсь ще отою пінішоюся фігньою, яку треба там активувати, коротше, замочувати і все інше. Ніфіга не спрацювала. Крім оцього засобу, це Сано, це ізраїльський бренд. Ну, взагалі, все, що ізраїльське, воно все класненьке. Зверніть увагу, я накупила купу цих засобів, щоб, не дай Боже, воно не закінчилося, бо це найкраще, що в мене було. А ще цей засіб
пахне мигдалем. Не оцим хімозіною, що ти потім ходиш і випльовуєш свої легені. Воно пахне так смачненько, що це, ну, неможливо повірити, що це засіб для миття унітазу. Але воно такий працює і ще й офігенно пахне. Це було все, що я вам хотіла показати. Бачите, я вам трошки показала чогось новенького такого, що тут раніше не було. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Я сподіваюся, що ви відкрили для себе багато новенького і, можливо, мої господинчині рекомендації також вам допоможуть. Дякую вам дуже за перегляд цього відео. А я сподіваюся, що ви вже натисли вподобайку і підписались на канал. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!